все плаває. Картопля, буряк, морква, помідори, огірки, кабачки. Гора 30%. Все вже в воді. Все в воді. Меблі ми все, шматі, все на горі забили. Там на горі, на поді і тут. Все забите, бо нема ліде. МЧС нікого не було. Голова приїхав, пішов спати. Ми самі носили, наймали людей, носили сюди на гору і сюди на гору носили. Нічого не було, аж не кидали кисель трактор, що люди вже все поносили. Жінка показує горище. Каже, речі сюди переносили від учора. Тут сьогодні ночуватиме з двома синами. Двома, дивіться, все там меблі. От там ще купа меблів, там ще все з меблі. Сіпіта на плісках, цяпка від болема, де? Світло скоро виключить буде більше вода. Фонарик. Газу нема де підключити тут. Їсти нема що. Сухом'ятка, хліб. Якесь таке відкрите, щось сухом'ятка. Тут їсти не буде що. Так, от тут і будемо ночувати. Залежно скільки вода буде. Дві сутки, три. Отак будемо і тут на горищі. Це вулиця Шевченка. Тут мешкає Марія Куриляк. 0,06 її городу вже затопило. Жінка каже, садили моркву, цибулю, картоплю. Через підтоплення врожаю не буде. Розповідає, односельці робили позначки на стовпчиках, щоб заміряти, з якою швидкістю прибуває вода. Зараз це до 10 сантиметрів на годину. Востаннє, за її словами, Коропець так підтоплювало у 2008 році. Тоді води в будинках було майже на 2 метри. Вона показує свій будинок. Виносимо ліжка. Все виносимо. Рівень води 2008 року. Ці чоловіки допомагають односельцям виносити речі вище по вулиці Шевченка. Що ми робимо? Маслів. Ви комусь допомагаєте меблі вивантажувати з таких? Так. На місцевому, як то кажуть, рівні. З хати це виносити. А це вулиця Незалежності. Тут мешкає бабуся Андрія Солодухо. Тернополянин каже, приїхав, щоб допомогти їй забрати речі з будинку. Друзі поприходили, все допомогли попідносити наверх, скажімо так, техніку, одяг, речі. Щось таке старіше, що нема можливості винести, так і залишаємо. А все, що таке, скажімо так, найбільш дороге, то постаралися все повиносити на горище, щоб воно не позамулювало нічого. У 2008 році от хата, то в нас до середини вікон повністю була вода. Селищний голова Володимир Мельник каже, за день затопило 8 дворів. Компенсації виплатити людям селищна рада не може, бо немає грошей. Розповідає, чим допомагає жителям. Техніка, людьми, допомагає виносити все. Є МЧС, працюємо. Волонтери працюють над тим, щоб допомогти. В Галичі 20 сантиметрів падало, і вона наразі стоїть на рівні. Дзвонили в Франківськ, Бистриця вже попадали, річки дві Бистриці впали. Маємо надію, що не буде більше підходити, але в нас ще буде підтоплення, бо в зв'язку з тим, за яким вода дійде з Усьозеленого, підтоплення буде обов'язково. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.